Сьогодні мало хто пам'ятає шокуючий випадок, який трапився у селищі Кольчино Мукачівського району у недалекому 2015 році, коли чоловік похилого віку жорстоко розправився із своїм товаришем по чарці. Як встановило слідство, вбивцею виявився Василь Ковбаско, який спочатку запросив у гості молоду жінку Мирославу Ковальову із коханцем, а потім жорстоко розправився із останнім. Саме в цьому будинку 2 роки тому 67-річний інвалід 2-ї групи Василь Ковбаско спочатку палицею та ножем вбив 40-річного чоловіка, згодом розчленував та заховав його залишки. Із витягу справи відомо, що вбивця спочатку наніс більше 6 ударів важким тупим предметом по голові, а потім добив свою жертву 5 ударами ножа. Сестра підсудного Софія Ковбаско досі не може повірити, що таке звірство скоїв її брат-інвалід. Не погоджується з вироком і призначений судом адвокат Василя Ковбаско. Звісно, я не задоволений вироком суду, так як мій підзахисний свою вину не визнає. Щодо порушення, поки вам не готовий сказати, тому що буду ознайомлюватися повністю з матеріалами справи заново, тому що справа тривала більше року, не все в пам'яті тримається. Перегляну всі матеріали, передивлюся, переслухаю звукозаписи, оціню все і, звичайно, будемо подавати апеляцію. Однак справу зроблено. Більше 15 хвилин знадобилося головуючому судді Івану Котубею, аби зняти всі питання у справі Василя Ковбаско. Висновок – винен. На підставі викладеного керуючи статтями 84-86, 94-95, 370-371, 373-376 КПК України суд засудив. Ковбаска Василя Івановича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 11 років позбавлення волі. Частину свого 11-річного строку, саме стільки присудили вбивці, Василь Ковбаско вже відсидів у слідчому ізоляторі, допоки тривав розгляд справи. Хоча обвинувачений і не визнає себе винним, суд виніс вирок на підставі незаперечних доказів. Це і сліди крові жертви на його одязі, відбитки пальців на зброї, також зізнання у скоєнні злочину сусідам по камері.